Ось у цьому величезному наметі ночують протестувальники-пересічники. Розклалися на території україно-словацького кордону, в наметі облаштували спальні місця, затопили буржуйку. Кажуть, ніч минулася спокійно, а от скільки ночей ще продовжуватимуть протест, не знають. Скільки готові? Та от поки відпуск маю, та стільки і буду стояти, бо далі вп'ять. Я, допустимо, працюю в Польщі, так? Я приїхав додому, у мене тиждень вихідного. Я приїхав на тій машині, на яку я собі заробив. Ну, виходить так, що мені треба собі одну купити там, щоб я був мобільний, так, а другу купити тут. Я приїхав, я хочу віддихнути. Чому я маю через 5 днів їхати, перед кимось відчитуватися, що от я тут? Я не десь інакше, що кримінальні злочини якісь, що? На підставі чого? А поряд з наметом організували кухню під відкритим небом. У величезному казані заварили гарячого чаю, люб'язно пропонують скуштувати і журналістам. Що у вас у меню? В меню, що у нас є? Чай, бограч, мабуть. Чай точно є. За чашкою чаю розповідають, чому продовжують протестувати. Ну і, власне, за що борються. Має бути так, як згідно Стамбульської конвенції, в цілому світі дозволено тимчасовий в'їзд на рік. Якщо я купив автомобіль в Словакії, в Чехії чи в Німеччині, якщо він у мене на постійній реєстрації, чому я маю їхати транзитом? Серед учасників так званого мирного протесту пан Йозеф. Чоловік із Словаччини знає про проблему, адже має дружину з України. Повертався на батьківщину, однак, дізнавшись про протест, вирішив приєднатися до закарпатців. І так прийшов сам, акоже, підтримати цю акцію, аби українці могли жити так, як всі в Європі. Скільки ще часу будуть перекриті кордони, не знають і самі протестувальники. Кажуть, все залежить від народу та від органів влади, а також чекають ухвалення закону про рік без пересічок та розмитнення авто для пересічних громадян, а не мажорів. Це мирна акція, ніхто нічого не робить. Якщо питання до того, що кордон блокується, так немає питань. Нехай йдуть, провірять, подивляться до прикордонників. Кожних півгодини, кожних 20 хвилин проїжджають постійно автомобілі, але в першу чергу це хворі і діти. І ніхто нікого не затримує. А особливо вночі, от під рано сьогодні, зовсім великий рух був. Це зняття дискримінації. А потім уже нехай вирішують у Верховній Раді на кінець-то розмитнення наше, тому що ми хочемо всі поставити наші машини на облік. Подібні протести сьогодні проходять не тільки в Ужгороді. Блокують кордон на Тячівщині, на кордоні з Румунією. У Львові, Житомирі тривають протести і в Раві Руській. Частина активістів відправилися до Києва. Завтра планують пікет під стінами Верховної Ради. Варто додати, наразі обстановка на кордоні і насправді спокійна. Машин, які хочуть перетнути кордон і потрапити до Словаччини, майже немає. Однак невідомо, що буде завтра.